Сергій Михайлович считает, что сдвинуло. Хорошо, я ж не против. Все, предлагаю. Все, предлагаю. Предлагайте, вот и будем голосовать. Че ж? Я что, против? Нина Николаевна, вам слово. Дайте, скажите ваши... Если мы за 5 лет написали 50 писем каждый месяц, или 60, то результат уже бы был. А если бы я был двухметровый рост, кучерявый, широкоплечий? Говорите. Шановні члени кооперативу, послушайте, пожалуйста. Шановні члени кооперативу, я вас вітаю. Вітаю, що дійсно ваш голова кооперативу чітко сказав одну фразу, що оці проблеми вас об'єднують. Об'єднання відбувається через роз'єднання. В процесі об'єднання в боротьбі визначаються всі напрямки, і всі люди, і проявляються ваші погляди, і вже буде видно, хто до чого і куди веде. На жаль, ми з вами являємось, не він винен у тій ситуації, яка сталася, а кожен із нас. І я в тому числі стала на цей шлях лише тому, що розібралася, що тут винні всі. Оце все за те, що ви мітингуєте, чи пан Стас, чи ваше правління, якого я бачила особисто, чи пані бухгалтер, яка говорить, що стрьомно виступати тільки так, треба піднімати країну. Країну не піднімеш, поки не підніметься кожна людина і усвідомить, що це її злочин по відношенню до своїх власних дітей. Якщо ви не відстоїте автостоянку саме в конституційній площині, я вам гарантую, я, дасть Бог, планую довго жити, і я буду з вами зустрічатися, що якщо ви підете в суд, ви будете переходити на іншу бік дороги, тому що ні один суд не вирішував на користь власника. Це я вам говорю, я з вами знаходжусь отут в час зборів, а в цей момент моя братва, інакше я не можу сказати, депутатський корпус, уже сприяє забудові на перехресті Малишка і Дарницький бульвар. Коли я отак приходила, розказувала людям, що кажу, ваша сила в представницькому органі. Кооператив – це господарювання. А знаєте, чому у вас такий безпреділ? Тому що ви не обрали комітет, який зараз вимальовується у вас в цій боротьбі. У вас є ініціативна група, яка є представником конституційних ваших прав. Якщо ви зараз будете п'ятою колоною частина людей, я зробила те, що могла. Я дала вам теорію, яку треба просто втілити в практику. І слава Богу, низький уклін справжнім чоловікам, які стали в цей простір, незважаючи на те, що піджучували помічники депутатів, да ти не туди йдеш, да пиши запити. Да хто ж проти, да пишіть запити. Ми скажемо, Криворучка допоміг, ми говоримо йому дякуємо. А чому вони розвернулися? Тому що зараз отут правильно людина замітила, що це злочином пахне. І тому вони заворушились. І ми все одно будемо казати, що ми всі з злочинного простору. Якщо станемо в цей, ми відбілимось. Я вас дуже прошу, за вами діти. Ви отут прийшли і думаєте про якісь там... Вас, якщо ви відстоїте питання в якомусь суді на якийсь час, я вас впевнюю, подивіться, у мене все забудовано. Подивіться, в якому подвір'ї я живу. А знаєте чому? Тому що викуповують людей, коли приходиш і говорять, ось твої права, а мені, як ваш пан Юрій, говорить, це все бороздят космічні кораблі, та неізвісно, коли це буде, мені заявляє. Так от прийшли в мене в подвір'я, ви подивіться, стоїть, я живу в європейських умовах. За той будинок людям все зробили, і паркани, вірніше, і парки побудували, і все. Тільки одне, не йдіть в оцей простір, вони бояться, Правильно, як чорт ладана, дякую вам. Так от, іще раз кажу, один проєкт не виключає інший, і інший не виключає той. Ми не збираємось сваритись, ми не збираємось навіть писати заяву про злочин на депутатів, тому що ми хочемо об'єднати навколо майна. Навіщо нам війна? Чому ви отак от скрестили руки і думаєте, ми тут вам вороги, приїхали в збори, не почули і тепер починаємо? Я вимушена до вас звертатися, вибачте, як до учнів, тому що отак уже сидить. Тому що це останнє, це островок надії, який залишився в нас в Дніпровському районі. Дружба! З 11-го року пані Анна, яка зараз записує на камери, і я обов'язково розміщу у неї на сторінці, щоб вона знала і бачила, подивилась мені в очі, що я їй казала, що прийде час і прийдеш і будеш звертатись. Ні, пішли за свободою, пішли ще кудись, подивіться, що робиться.
Ніде нема. Чому реєстр не зареєстрував Київраду? Тому що державного реєстру як такового нема, люди добрі. Ми з вами його не створили. Коли ми пропишемо самі, напишемо там туди кооператив, а тоді йдіть хоч куди, до якого депутата. Коли у нас буде, хоч чорта постав, але ми будемо знати, за що питаємо. Тут кооператив Воскресенський, він за ким закріплений, громада Дніпровського району, ми всі ваші засновники. Розумієте? Тому ще раз кажу, тепер далі, ви задали питання, я ще не виступила, ви задали питання, а ви зареєструвались, і ще раз кажу. Найвищу. У мене є громадська організація. Був час, коли я говорила, да, я представник громадської організації, голова її. А зараз мені не шкода віддати, хоч хто хоче керувати організацією. Нема питання. Питання в тому, ніхто не делегував. Ми просто зібрались 3 чоловіка на парку Малишка, 5 чоловік. І вирішило так, громада сказала, треба створювати. Я кажу, да сильніше громадянина, нічого в світі нема. Громадянина, нічого сильніше нема. І зараз я зрозуміла, що у нас є всі права, громадська організація може за будь-кого. І ми не зареєстровані. Вірніше, оця ініціативна група, яка працює в конституційній площині по всій Україні, у нас не зареєстровані, тому ми і вільні жити по закону, і нас не може ні жодна поліція не за що притягнути, тому що ми діємо тільки. Ось конституція, громадянин, земля, власність. Власник, ми винесли прямої дії, і все, і депутати приходять і говорять, ми стаємо рядом. Тому ще раз кажу, якщо є якісь господарські у вас проблеми, у вас є ініціативна група, оці ініціативна група, проблема, з якою ви стикнулися, вона створила у вас оцю ініціативну групу. Прийде час, сядете за стіл переговорів, поставите членів правління, ініціативна група, розглянете всю господарську діяльність, в чому не згодні, в чому згодні. Але те, що пан Леонід взявся за цей простір, ви знаєте, у мене вже просто фобія, і вже мене тут підозрюють, що я усіх подозріваю. Я навіть Леоніда Анатолійовича думаю, ну це може заходить простір, щоб взяти і кинуть. Мені дуже хочеться вірити в те, що здоровий глузд вашої ініціативної групи, ваших представників, які тримають по 30 там чоловік і все, зроблять правильний вибір, сьогодні там озвучите яке рішення, а звернення до депутатів не виключається. Мало того, ми довго думали над проєктом рішення сьогоднішніх зборів, і коли ви його послухаєте, ви побачите, що ми не йдемо в конфронтацію з депутатами. Ми дуже хочемо, щоб вони стали поруч. Ніхто у нас не претендує на посади, ніхто не йде на вибори. Ось голова будинкового комітету, люди, які там стоять, ніхто не хоче, хай депутатствують. Ну тільки дайте нам реєстр. Оце за цим ми прийшли. Вибачте, якщо довго, якщо гримаю і кричу, але це єдиний вихід. Ну ще б хотілося, знаєте, щоб ми з вами в рівних весових категоріях. Якби я трошечки була, то я б теж так руками махала. Вибачте. Все, спасибо. Говорите, звісно. От і стояли.